Наше селище – місто-супутник Побузького феронікелевого комбінату, виник та виріс на одному з прибузьких косогорів в районі середньої течії Південного Бугу посеред безкрайніх степів України. Прологом до прийняття рішення про будівництво заводу стали результати кропіткої роботи першопрохідців-геологів за дослідженнями відкритих раніше родовищ окислених нікелевих руд і визначення їх промислових запасів. Багато хто з робочих геологічних експедицій стали жителями селища. Серед них – ветеран геологорозвідки, будівництва заводу і металургійного виробництва Хрущ Анатолій Федорович, нагороджений почесними грамотами Міністерства геології СРСР. Молодший геолог Люшнівацької експедиції, старший буровий майстер, учасник Великої вітчизняної війни Сльоза, заслужений геолог, кавалер орденів труда, червоного прапору і знаку пошани Заєць Іван Борисович. Змінний майстер бурових робіт, ветеран Великої вітчизняної війни Вівтюк Іван Гаврилович та багато інших. Для будівництва заводу з рудною базою та селища з усією інфраструктурою в лютому 1959 року було створено будівельне управління номер 6. Майданчик майбутньої новобудови представляв собою зоране поле в сільських угіддях села Капітанка. Єдиним шляхом сполучення, що проходив неподалік від будівельного майданчику, була ґрунтова дорога Первомайськ-Умань, прокладена ще нашими предками. Ранньою весною 59-го року в місто Первомайськ почали прибувати механізовані загони та бригади будівельників. Поступати будівельно-механізована техніка Олександрійського спецуправління механізованих робіт для будівництва дороги з поліпшеним покриттям на ділянці Первомайськ-Капітанка. Керував роботами прораб-дорожник Жерновий. Маркшейдером по розплануванню та прокладанню доріг була Тітова. Перші бригади дорожніх робочих очолювали Кобзєва та Галюченко. Одночасно Трест Одеса-Трансстрой почав будувати залізничний тупик для прийому вантажів на станції Підгородня та ділянку залізничної гілки в напрямку Капітанки, а також залізничний міст через річку Синюха. Керував цими роботами виконроб Малахо. На майданчику майбутнього будівництва прибув замісник начальника управління по матеріально-технічному забезпеченню Коробка Іван Іванович. Він і став першим представником Тресту на будівництві. Саме з ним вирішились всі питання – і організаційні, і кадрові, і питання матеріально-технічного забезпечення, і багато інших. Почався прийом робочих в Су-6. На будівництво прибували у відрядження робочі та спеціалісти з міста Олександрія. По мірі набору працівників комплектувались перші бригади – транспортних робочих, теслів-бетонників, каменярів. Була створена перша будівельна ділянка, яку очолив виконроб Чайковський. Першим майстром на будівництві став Плешивий. Будівництво житлового фонду селища розпочалося з перших двох будиночків на вуглі вулиць Будівельна та Театральна. 28 березня 1959 року були забиті перші кілки при розмітці їх фундаменту. Почалось облаштування тимчасової виробничої бази. Будувались склади, прорабська, була встановлена перша бетономішалка, закладено фундамент під дизель-генератор, встановлена пилорама. По мірі комплектування будівельних бригад стали інтенсивно забудовуватись майбутні вулиці – Будівельна, Садова, Первомайська. Відчутно вимальовувались контури кварталу майбутнього селища. Уже влітку 1959 року будинки по вулиці Будівельній прийняли своїх перших новоселів. Це були гуртожитки для одиноких та квартири для сімейних пар. До кінця року було збудовано вже 12 будинків. Численність працюючих на будівництві постійно зростала. Групами прибували випускники профтехучилищ, йшла на будівництво сільська молодь, демобілізовані з рядів армії, прибували по оргнабору сімейні пари. Збільшувалась численність робочих бригад та ланок, зростало число освоєних об'єктів. Зберігся ось цей доволі цікавий знімок тих років. 50 років знімок зберігав таємницю.
хто ж з будівельників того часу потрапив в об'єктив фотоапарату. І лише нещодавно один з ветеранів будівництва, побачивши знімок у музейній кімнаті, впізнав себе та своїх товаришів. Це члени комсомольсько-молодіжної бригади тих далеких років – Кучмагра Василь, Дорош Микола та Тертичний Микола. Вони, молоді будівельники, тоді ще не знали, яким буде новозбудоване селище. Вони ще не знали, чи доведеться їм, чи їх дітям жити в ньому. Але вони мріяли про нього і будували його. Уже перші роки на будівництві були відомі перші бригади та їх бригадири. Це були бригади каменярів Кузьменко, Катусенко, Кравчука, Терпищева, Жовноватюка, теслі-бетонярі Москаленко, Бондаренко, транспортних робочих Білого, грузчиків Клименко, штукатурів Сумовського, Бриндулі, Гащук Марії, Бойко Марії, малярів штукатурів Гриньової Галини, арматурщиків Сулими, склярів Бондарука, монтажників Давиденко та багатьох інших. В 1961 році будівництво очолив досвідчений будівельник, енергійний керівник Лукашов Павло Парфентійович, що прибув разом з командою досвідчених спеціалістів. Вони очолили окремі ділянки служби та об'єкти будівництва. Будівництво зразу прийняло системний та комплексний характер, націлений на кінцевий результат. Простий перелік об'єктів, збудованих в ті роки, говорить про темпи будівництва. Були збудовані школа на 920 учнів, лікарня, баня, їдальня, 3 гуртожитки, селищна котельня, 2 дитячих садочки, почато будівництво хлібзаводу, будинку культури, багатоповерхових будинків. Активно проводилось озеленення селища, запрацював енергопотяг, ввели в експлуатацію водозабор, водовідвід та каналізаційні мережі. В селище прийшла артезіанська вода. Небувалі в цих місцях блага цивілізації. З присущим йому напористістю та наполегливістю Лукашову вдалося вирішити головне завдання підготовчого періоду – створити потужну, сучасну на той період будівничо-виробничу базу, збудувати житло з необхідною інфраструктурою для будівельників і в майбутньому жителів селища, задіяти весь комплекс комунікацій життєзабезпечення. Селище відчутно набувало рис населеного пункту міського типу властивими йому атрибутами. В цей же період активно велись будівельні роботи в приватному секторі селища. Бажаючи мати приватне житло, зводили садиби. І сьогодні приватний сектор – один з кращих кварталів селища по благоустрою, доглянутості та чистоті подвір'їв, вулиць та провулків. В 1961 році на мапі країни з'явився новий населений пункт. В листопаді вийшов наказ Верховної Ради Президіуму УРСР про створення селища міського типу – Побузьке. Наше селище відбулося. А вже 3 грудня відбулись вибори в селищну раду. Їх, депутатів першого скликання, було 17 людей. Першим головою селищної ради стала Бірюкова Ніна Киріївна. В 1962 році було закінчене будівництво залізної гілки довжиною 30 кілометрів. Відкрився рух автотранспорту дорогою з поліпшеним дорожнім покриттям з усім інженерним облаштуванням. Постійним надійним партнером будівництва був колектив Побузької автобази номер 14. Розпочавши свій трудовий шлях в 1959 році зі сформованою в місті Первомайськ автоколоною, підприємство скоро виросло в потужну транспортну організацію, автопарк якої налічував більш як 250 одиниць транспортної техніки з численністю персоналу більш як 300 людей. Мільйони тонн будівельних вантажів доставлялись на об'єкти своєчасно. Очолювали колектив автобази в різний час Корецький, Гоц, Ченчик, Тесля, Гетьман, Бикалюк. Разом з будівельниками на майданчик майбутнього селища прибули працівники торгового обслуговування та підприємства громадського харчування. Починали свою роботу з кіосків, буфетів, торговельних палаток. Організовували пункти харчування робочих в пристосованих під їдальні робочих будиночків. Продукти та овочі та хліб доставляли по бездоріжжю з міста Первомайськ. А вже в 1961 році був створений відділ постачання.
Першим його начальником був Житков Іван Васильович. Того ж року була збудована перша робоча їдальня по вулиці Садова. В 1963 році ввели в експлуатацію їдальню на території майбутнього комбінату, селищну їдальню номер 1 з магазином та кулінарією. По вулиці Леніна в двоповерховому будинку почали працювати два магазини – промисловий та продовольчий. З часом ОРС перетворився в солідну організацію зі своєю базою, мережею магазинів, підприємством громадського харчування, підсобним господарством та, головне, грамотними, кваліфікованими кадрами. Численність працівників ОРСу перевищувало 300 чоловік. В різні роки колектив очолювали Запорожець, Міщиряков, Романюк, Ваджипов, Кисельова, Штука. В другій половині 60-х років, з виходом на повну потужність виробничої бази будівництва, основні сили будівництва стали переводитись на спорудження основних об'єктів заводу. Завод будувала вся країна. Обладнання поступало з 12 республік Союзу. Будівництво було оголошене ударним комсомольським. І 30 грудня 1972 року завод видав перший вітчизняний перонікель. Але і після запуску заводу ні на один день не припинялось будівництва житла та об'єктів соціальної сфери в селищі. Дирекція заводу Ліньов, Бурочкін, керівництво Мінцвітмету СРСР турбувалися про покращення житлових умов жителів-трудівників. Селище стрімко розросталось. Будувались багатоквартирні будинки, був збудований готель, дитячий садочок номер 4, комбінат побутового обслуговування. Постійно розширювалась мережа підприємств торгівлі та громадського харчування. Універмаг «Побужанка», магазин «Металург», база ОРСУ. З'явились нові квартали житлових будинків в районі вулиці Радянської Армії. Повністю забудувала східна сторона вулиці Першотравнева. Межа забудови розширилась від вулиці Театральної до вулиці Пирогова. На північній окраїні було збудовано ринок зі спеціалізованими магазинами та павільйонами. Посаджений парк та сквери, сполуджені пам'ятники. Всі вулиці та центральна площа були заасфальтовані. Не все було гладко та безхмарно. Були труднощі та недоліки. Але це були труднощі росту, руху вперед, труднощі творення. Селище переживало свій золотий період. Вирішуючи свої повсякденні буденні справи, селище жило життям та турботою країни. В ньому зароджувались та стверджувались свої добрі традиції та звичаї. Відзначались професійні свята – День металурга, будівника, вчителя, медпрацівника. Проводились святкові демонстрації з народними гуляннями, вогники, комсомольські весілля, по святам молоді в робочі, урочисті проводи юнаків в армію, вручення паспортів, зустрічі з ветеранами, святкування Дня Перемоги, віншування довгожителів та багатодітних родин. Проводились конкурси команд веселих та кмітливих, працювали клуби любителів книги та інтернаціонального спілкування, проводились змагання санітарних дружин, спортивні змагання між цехами заводу, підприємств. На зустріч із жителями селища запрошувались та були частими гостями відомі артисти кіно та естради. Переходячи ж до сьогодення, хочеться з гордістю відмітити, що ми гідно продовжуємо роботу першопроходців, тих, хто починав будувати наше селище. Селище все так же розвивається та покращується. І усі досягнення, якими багате наше рідне селище, складаються з щоденної праці, знань і талантів його жителів. Разом ми розвиваємося. Покращуємо благоустрій та робимо нашу малу батьківщину комфортною для проживання, щоб кожен житель міг пишатись своїм рідним побузьким. Разом ми долаємо нові виклики та досягаємо нових цілей. Разом ми велика та дружна родина, яка прагне створити зручні та комфортні умови для своїх корінних жителів, для тих, хто колись приїхав сюди і вирішив залишитися. Ми шануємо наші традиції та наших героїв і одночасно сміливо дивимось у майбутнє. Реалізовуємо амбітні проекти, впроваджуємо реформи. Побузьке. Воно народилось
прекрасне і чисте, серед полинного степу. Народилось і виросло впродовж 60 років, водночас з феронікелевим комбінатом. Жива історія, записана з вуст живих свідків, схоплена фотокадрами. Історія, яка через 60 років стала ще більш неоціненною для тих, хто живе на нашій батьківщині і буде жити після нас. Отже, цей фільм – надійна нитка пам'яті, що єднає покоління – вчорашні, нинішні, майбутні. Нам сьогодні 60 років. Для віку людини це досить солідна дата, а для населеного пункту це лише початок, період зародження та становлення. І сьогодні, в ювілейний 60-й рік з дня народження Побузького, ми впевнені, що наше молоде, але потужне і перспективне селище стане дійсно яскравою перлиною нашої рідної землі.